Я вже можу відповісти вам на ваше звернення, щоб ми довго не відтягували, там 10 днів чи 30 днів, проблем ніяких немає. Я і вносив кандидатуру старост на одній з минулої сесії, проблем не бачу взагалі внести їх на наступні 4 сесії. Нема проблем, я і буду вносити. Інше питання, що депутати за них не проголосували, це інше питання. Обов'язково вносити. Тобто проблем немає. Я за... Я обов'язково проблем немає. Немає взагалі цього питання щодо їх внесення. Вже щодо кандидатури є питання, а щодо внесення немає. Я готовий обговорити з усіма депутатами це питання, нема, винесу кандидатури, поговоримо і до сесії ще в форматі дня депутата. Я всіх буду запрошувати, ми їх всіх проговоримо для того, аби знайти порозуміння. Я пробував з вами з керівниками фракції, на жаль, в мене не вийшло протягом 2 місяців. Ви своїх причин не називаєте, я свої, давайте не будемо новими. Кого звинувачувати, знайдемо порозуміння, обов'язково.